У Вишкову новою дорогою до мінерального джерела та унікальних ботанічних пам'яток. У межах ремонту Т-0737 хуст Шаян-Вишково-Буштино з під'їздом до санаторію Шаян підрядник працює в селі Вишково. Про це інформує перший заступник голови облдержадміністрації Мирослав Білецький. Автошлях територіального значення у напрямку відомих в Закарпатті і за його межами курортів відновлюють завдяки президентській програмі Володимира Зеленського «Велике будівництво».